Вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитесь новини. На Тернопільщині за останню добу сталося 3 пожежі. У Підволочиську горіла суха трава. У Почаєві Кременецького району о 20-й годині загорілась нежитлова будівля. О 5-й ранку в Тернополі в приміщенні обласної наукової медичної бібліотеки горіли стелажі. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Також вони виявили 2 артснаряди часів Другої світової війни у селі Слобідка Козівського району та артснаряд у селі Дружба Теребовлянського району. Від сьогодні до 2 вересня на вулицях Тролейбусній та Бережанській у Тернополі буде частково перекритий рух транспорту у зв'язку із ремонтом дороги. На цей період змінили рух тролейбусів маршруту номер 2 та 11, а також маршрутного автобуса номер 27. Тролейбуси номер 2 і 11 курсуватимуть вулицями Винниченка-Карпенка, оминаючи вулиці Бережанську, Тролейбусну та Лучаківського, а далі за звичним маршрутом. Автобус номер 27 курсуватиме через вулицю Лучаківського, далі за звичним маршрутом. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За добу у Тернополі народилось 11 дітей. У перинатальному центрі ще на БАМІ на світ з'явилось 2 хлопчики і 2 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Мар'яна Савицька. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 7 діток – 3 дівчинки і 4 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Тетяна Ящук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Це всі новини на цю пору. Ми з вами побачимось о 13:30.